Не вщухає коронавірус і у Слов'янську. За тиждень зафіксовано майже 400 нових випадків захворювання. Про це розповіли у відділі охорони здоров'я. Чи планують запроваджувати нові обмеження на травневі свята, дізнавались мої колеги. Коронавірусна статистика у місті невтішна. У Слов'янську стабільно вже декілька тижнів більше 300 випадків захворювання на COVID-19. Минулого тижня у лабораторії підтвердили 373 нових випадки. Завантаженість ліжок у лікарнях Слов'янська велика. Про це розповіла заступник начальника відділу охорони здоров'я Марина Порохняк. За минулий тиждень було виявлено 373 нових випадків. За попередній тиждень це було 343 випадки. В тому числі 9 випадків серед дітей. На спочатку 2021 року одужало в нас вже 3233 пацієнти, в тому числі це 179 дитини. Ну, як ви знаєте, госпіталь у нас відкрита на 80 ліжок, це 40 ліжок інфекційного відділення та 40 ліжок перепрофільованого урологічного відділення. Станом на сьогодні, на ранок 30 квітня в нас на ліжках 70 пацієнтів. Но крім того, у нас є пацієнти ще доліковуються в терапевтичному відділенні. Обговорили і вакцинацію новою корейською вакциною. У Слов'янську вже провакциновано препаратом 130 людей. Наразі триває четвертий етап вакцинації. Наступні, кого буде щеплювати, це маломобільні групи людей. Ми закінчили вакцинацію вакциною Covishield. От станом на сьогодні вже в нас вакциновано Covishield-ом 340 осіб. Крім того, на цьому тижні ми отримали дві вакцини. Одна вакцина – це вакцина AstraZeneca, інша вакцина – це вакцина CoronaVac. Значить, вакцина AstraZeneca, наразі проводиться вакцинація осіб віком 60+. Крім того, на майбутньому тижні планується розпочати вакцинацію маломобільних груп населення та осіб, які за ними доглядають. Крім того, до вакцинації залучаються вчителі, які задіяні в проведенні ЗНО. За словами Марини Порохняк, запроваджувати нові карантинні обмеження у Слов'янську під час травневих свят не будуть.